в тому числе процедуры гласных голосований. Судаст, прошу. Значит, что вы хотите? 22 партии, порядок подхода до барабанів, ви бачите, він вистачений тут, барабан інший, тому що це можна не витримати на полі. 22 конверти з номерами, і ми запрошуємо, хоча б формально, до барабану представника політичної партії Народного трудового союзу України. В зв'язку з відсутністю представниця Центральної виборчої комісії. Представниця Центральної виборчої комісії буде зараз тягнути жертву. І прошу, якщо ви не заперечуєте, прийняти з цього приводу знову протимати. Шановні колеги, ніхто не заперечує? Власне кажучи, це одну хвилину, пані Оксано. Ми певною мірою відходимо, скажімо, від прийняти наші постанови, але ми можемо тут відразу ж прийняти, скажімо, в нашому засіданні рішення. Дякую. Шановні колеги, ну добре. Давайте голосувати. Значить, є прохання, так це в Росії, є заява прохання з боку представника політичної партії «Куда» у Центральній виборчій комісії з правом дорадчого голосу. Скажімо, що в зв'язку з тим, що у нього є певна неспроможність, чи може відповідати дії, і покладання на більш щасливу руку, скажімо, доручити, тобто дозволити брати участь в голосуванні кандидатів, які вони саме продати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Попри певне внутрішнє задоволення, рішення прийнято. Офіційно-політичний. Будь ласка, політична партія «Удар» Віталія Кличка. Політична партія «Зелені». Саша, не колдуй. Ти вже покрутив? Номер 8.
Восьмой номер, прошу. Восьмой номер Украинской национальной ассамблеи. Далее политическая партия «Наша Украина». Прошу. Номер 14. 14 номер, так. Дякую, так. 14 номер «Наша Україна». Далі політична партія «Україна майбутнє». Номер 18. 18 номер. Україна майбутнє, 18 номер. Наступна представники Української партії «Зелена планета». Номер 12. 12 номер. Зелена планета номер 12. Далі партія «Руський блок», представник відсутній, тому відродитися до центральної виборчої комісії. Партія «Зелених» України. Шістнадцятий номер. «Зелені України» номер 16. Далі політичне об'єднання «Рідна вітчизна». Номер 4. Четвертий номер. Номер 4. Четвертий номер. Далі політична партія «Українська платформа «Собор». Прошу. Номер один. Дякую, номер один. Дякую, прошу. Наступна політична партія «Нова політика». Прошу. Номер 10. 10 номер «Нова політика». Далі всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Номер 19. 19 номер. Номер 19. Далі партія пенсіонерів України.
стало мило. Номер 13. 13 номер. Партія пенсіонерів України. Номер 13. Комуністична партія України, прошу. Покинеш, колеги. Вона не вірить, що це має сьогодні. Прошу. Три. Третій номер. Так, комуністична партія України. Третій номер. Партія Наталії Королевської України вперед. Єврохитниця Центральної виборчої комісії. Номер 6. Шостий номер. Так, шостий номер. Так, прошу. Далі у нас партія регіону. Номер Соціалістична партія України. Прошу. Номер 2. Соціалістична партія України. Соціалістична партія, другий номер. Партія України, представник ліберальної партії України відсутній, і тому, будь ласка, співробітниця Центральної виборчої комісії. Номер 9. Дев'ятий номер, покажіть зараз. Так, крапочка знизу, бачите, 9. Так. Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу. Номер 11. 11 номер. І нарешті радикальна партія Олега Ляшка. Ну, процедура є процедура, ми не можемо її порушити. Будь ласка. Двадцять другий номер, ви бачите, як цікаво. Так, ну це вже завжди, хай сліпи, але підглядаємо. Шановні, я не знаю, чесно кажучи, ми завершили процедуру жеребкування, але ми не завершили розгляд цього питання.